Час новин у марафоні і головне на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Вранці ворог завдав ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури у Шосткинському району Сумщини. Наразі на місці працюють усі оперативні служби. Інформації про постраждалих немає. А вночі область була під щільною атакою дронів. Загалом цієї ночі ворог із 3 напрямків запустив по території України 39 ударних безпілотних апаратів. Наші сили ППО збили 35 безпілотників. Також росіяни атакували і 3 балістичними ракетами «Іскандер-М» та 2 керованими ракетами Х-59. Останні завдяки активній протидії не досягли своїх цілей. Протиповітряна оборона працювала цієї ночі у Сумській, Полтавській, Чернігівській, Херсонській, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Черкаській та Київській областях. Військова адміністрація столиці повідомила, що усі БПЛА були збиті на підльоті до Києва. Наразі потерпілих немає. На території 2 районів області зафіксували падіння уламків ворожих цілей. Пошкоджені 2 приватні будинки і авто. За останні 2 тижні це вже 5-та спроба вдарити по столиці дронами, підсумували в Київській військовій адміністрації. 2 чоловіків постраждали цієї ночі у селищі Білий Колодязь на Харківщині. По населеному пункту росіяни вдарили ракетою С-300 та зруйнували приватний будинок. А по селу Довжик скинули ударний дрон, там горіла автівка. Напередодні ж увечері літній чоловік та жінка постраждали внаслідок ворожого обстрілу села Козача-Лопань. А у селі Печеніги на території приватного підприємства впав російський «Іскандер», спалахнула складська будівля. Постраждала 54-річна жінка. У селі Івашки Духівського району постраждалих 4. Це 2 жінки і 2 чоловіки, які саме були в магазині, коли туди путінські армійці скинули ударний безпілотник. Ще одна поранена напередодні від FPV-дрону жінка у Білому Колодязі. Безпілотник росіяни скерували просто на її будинок. Зранку російські окупанти атакували дроном камікадзе жителя Новобереслава та на Херсонщині. 48-річного чоловіка у важкому стані шпиталізували до лікарні. У нього вибухова травма, поранення живота, тулуба, ніг та рук, а також переломи. А за минулу добу в Херсонській області 4 людей дістали поранень. Окупанти обстріляли минулої доби 17 населених пунктів області і сам Херсон. Російські військові влучили по приміщенню гуманітарного штабу у житлові квартали. Зокрема, понівечені майже 2 десятки приватних будинків. Пошкоджена лінія електропередач, складська будівля та господарські споруди. 2 поранених і в Баштанському районі на Миколаївщині. Напередодні росіяни вдарили туди ракетою. Унаслідок цього зайнялось складське приміщення сільськогосподарського підприємства та суха трава. Пожежу загасили вогнеборці. Також вибуховою хвилею пошкоджені приватні будинки. А сам Миколаїв оговтується від ракетного обстрілу 19 липня. Росіяни вдарили посеред містя ракетою Х-59. Загинуло 3 людей, серед яких 13-річна дитина. Ще 1 чоловік помер в лікарні. 8 людей ще досі залишаються у медзакладах. Загалом від ворожого удару постраждала дитяча поліклініка, садочок та 19 житлових будинків. Комунальні служби і досі ліквідовують наслідки атаки. Більше розкаже Олександра Ченкова. Пані Раїса прибирає те, що лишилося від її оселі. В момент ракетного удару вона із чоловіком, на щастя, не були вдома. Все повилітало, холодильник вирвало, все, бойлер вирватий, шкафи, нема нічого цілого. Саме головне, що ми живі, саме головне, що не казалось. Кажу, це, звісно, що діти постраждали, це страх і ужас. Епіцентром вибуху став дитячий садочок. Тут вибило вікна, двері, частково обвалилася стеля. Ось це було епіцентром удару. Із співробітників дитячого садочку був завхоз, завідувача, робітник. Слава Богу, дітей не було. Співробітники розповідають, заклад не працює через відсутність укриття. Однак на майданчику доволі часто граються місцеві діти. Росіяни вдарили ракетою по звичайному житловому кварталу, а саме по цьому дитячому майданчику. Попередньо це була Х-59. На місці загинув 13-річний хлопчик та 2 жінки. Ще 1 чоловік від отриманих поранень помер у лікарні. Загалом ушпиталили 15 людей, серед яких 4 дітей. Ще 9 надали медичну допомогу без госпіталізації. Було дуже багато постраждалих з порізами від уламків, від скла. І була надана допомога більше, ніж 25 постраждалим. Дуже багато серед них було літніх людей, дуже багато дітей. Окрім садочка, неабияк постраждала і дитяча поліклініка. На щастя, маленьких пацієнтів у цей час там не було. Також пошкоджено 19 житлових будинків. Наслідки ракетного обстрілу росіян тут ліквідовують і досі. Людям надали будматеріали, аби вони могли законсервувати свої оселі. Всі комунальні служби міста працюють над усуненням тих пошкоджень, які були вчора нанесені цим ракетним обстрілом. Працюють на будинках, зашиваються окна USB, плівкою, надається допомога мешканцям. На місці досі працюють і правоохоронці. Обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Сьогодні зранку в кількох районах тимчасово окупованого Криму пролунали потужні вибухи. Їх було чути у Красногвардійському та Красноперекопському районах. У Джанкої працювала ППО окупантів, а над селом Новостепне був помічений дим. Тамтешні пабліки повідомляли про загрозу ударів балістичними ракетами «Атакамс». Зранку так званий губернатор тимчасово окупованого Севастополя повідомив про відбій небезпеки ударів балістикою. А російські Міноборони відрапортували, що вночі в акваторії Чорного моря перехопили 5 БПЛА. Що вдалося уразити, поки що інформації немає. Тим часом в мережі з'явилися супутникові знімки наслідків удару по аеродрому Міллерово в Ростовській області. Нагадаю, литовище було атаковано дронами у ніч проти суботи. На кадрах, які опублікували журналісти Радіо Свобода, можна побачити 3 осередки займання, а саме на місці технічного ангару та складу паливно-мастильних матеріалів. Супутникові знімки підтверджують заяви російських джерел, що літаки під час атаки дронами не постраждали. Раніше губернатор Ростовської області заявляв про російське ППО в цьому районі, начебто збила 26 безпілотників. Бачення мирного плану, який може покласти край війні на правильних умовах для України та Заходу, в авторській колонці у виданні Daily Mail виклав екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він підкреслив, диктатору Путіну доведеться відступити принаймні до кордонів, які були до повномасштабного вторгнення. А щоб уникнути майбутніх конфліктів та невизначеності, решта України повинна бути визнана вільною країною, що здатна обирати свій шлях у ЄС та НАТО і бути абсолютно бажаною для якнайшвидшого приєднання. Також він зазначає, що українська армія зараз добре навчена працювати з технікою НАТО і є найефективнішою антиросійською силою в світі. Тож, коли війна скінчиться, впевнений Джонсон, українські війська можуть замінити частину американських військових, які перебувають у Європі. А це дозволило Америці заощадити гроші та повернути своїх військових додому. Джонсон також висловився, що вірить, що Дональд Трамп в разі його обрання може покласти край війні на вигідних умовах для України і Заходу. Мовляв, він не може бути впевненим, що саме Трамп зробить у разі перемоги на виборах, але такий сценарій дій не відкидає. Минулої доби ворожа активність зросла майже по всій лінії фронту. Зафіксовано 172 бойових зіткнення, повідомили в Генштабі. Зокрема, на Харківщині ворог не припиняє спроб штурмувати українських оборонців. Поблизу Вовчанська та Глибокого відбулося 7 бойових зіткнень. 13 разів росіяни намагалися атакувати на Куп'янському напрямку. Сили оборони відбивали штурмові дії біля 7 різних населених пунктів. Основних зусиль загарбники докладали в районах Берестового і Стельмахівки. 11 атак наші захисники відбили і на Лиманському напрямку, стільки ж на Сіверському. 20 спроб здійснив ворог, аби просунутися на Краматорському напрямку. Більшість бойових зіткнень припали на район Часового Яру. Та найбільше ворожих штурмів – 52 – оборонці відбивали на Покровському напрямку. Там росіяни сконцентрували свої зусилля у районах Новоолександрівки та Прогресу. 1100 солдатів втратила російська армія за минулу добу, повідомляють в українському Генштабі. Заразом у ворога поменшало і техніки. Завчора мінус 9 танків, майже півсотні бойових броньованих машин, 44 артсистеми, понад 50 безпілотників і 1 засіб ППО. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росія вже втратила майже 567 тисяч своїх армійців, понад 8 тисяч танків, майже 16 тисяч бойових броньованих машин, стільки ж артсистем та до 900 засобів протиповітряної оборони. допомогти нашим пораненим захисникам та захисницям відволіктися від думок про війну та тривалу реабілітацію, яка ще чекає на них попереду. Надзвичайно важливо. І саме тому в одному з реабілітаційних центрів національної мережі Recovery в Києві провели захопливу гру «Поле». Це вікторина, але незвичайна. Як проходили змагання між військовими за участю зіркового ведучого нового каналу, бачили наші журналісти. Ви бачите на екрані 18 абсолютно різноманітних категорій. Мобільні застосунки, людське тіло, футбольні клуби, музичні гурти. І серед них 9 гравців мають обрати свою та позмагатися у вікторині. Це відоме розважальне шоу «Поле», яке ви бачили в ефірі нового каналу із ведучим Фімою Константиновським. Але формат гри трохи змінено спеціально для українських захисників, які проходять реабілітацію в одному зі столичних реабілітаційних центрів мережі Recovery. Яку категорію хочете собі обрати? Сільське господарство. Сільське господарство. Михайло. Супер. Сільське господарство Михайло. Як вас звати? Богдан. Богдан, обласки. Ми будемо підтримувати усіх. За правилами на поле виходять 2 учасники. За відведену кожному хвилину вони по черзі називають те, що бачать на екрані. За правильну відповідь час додається, а після неправильної хід переходить супернику. У кого першого закінчується час, той програє дуель. Перевірити свої знання в українській кухні вирішив і військовослужбовець із Х'юстона, що у штаті Техас. Шон у минулому досвідчений матрос військово-морських сил США, але вже 6 років як служить морським піхотинцем в ЗСУ. 2, 1, дуель почалась. Борщ. Вареники. Блін. Своє 3-те складне поранення із ампутацією руки він отримав цьогоріч у Кринках, що на Херсонщині. В Україні захисник вже має дружину, яка, за його словами, готує найсмачніші вареники та борщ. Зараз Шон вчить українську мову, тому й без вагань пішов змагатися. Я вчитель на YouTube, і книжка, і хобі. Я... Блін... Це тільки жити я учить. Це вже в 5-те гра «Поле» приїздить до пацієнтів національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових «Recovery», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги Силам безпеки і оборони України. Загалом в Україні 12 інноваційних реабілітаційних центрів. Розважитися та позмагатися під час захопливої вікторини вже встигли під час відновлення захисники у Дніпрі, Полтаві, Черкасах, Вінниці, а нині ще й в Києві. Це, по-перше, це підняття настрою, по-друге, це певна мотивація, це позитивна емоція. Внаслідок цього йде більш ефективна реабілітація. Коли людина в позитивному ментальному стані, вона більш мотивована до досягнення цілей, які перед нею стоять, в тому числі в лікуванні. Гра триває 7 раундів і нарешті у фіналі сходяться Михайло та Віктор. Чоловіки змагаються у категорії «Спорт». І нарешті, після напруженої боротьби, є переможець. Переможець сьогоднішнього шоу «Поле» – це Віктор Олеський. Віктор каже, тема спорту йому близька, бо сам у минулому футболіст грав у своїй рідній Знам'янці, що на Кіровоградщині. До лав ЗСУ долучився фактично одразу після початку Великої війни. Нині військовий проходить реабілітацію після контузії та важкого поранення із ампутацією частини ноги. Вже вчусь ходити, відновлюю ногу і все тіло. Плани стати на ноги і далі служити народу України. Будемо йти далі до перемоги. У кожного з цих хлопців є дещо спільне – величезне бажання жити наповну. І подібні розваги неабияк підтримують, кажуть бійці. Олена Ровенчук та Євген Зозуля. Програма «Вікна СТБ». Марафон «Єдині новини». Обмеження в споживанні електроенергії сьогодні застосовуватимуть впродовж всього дня. Про це повідомили в Укренерго. Зокрема, до 15-ї діятиме 1 черга відключень, а після і до опівночі діятимуть уже 2 черги вимкнень, а це сумарно 8 годин без світла на добу. Для вирішення проблем, пов'язаних з енергетичною галуззю, в Україні запрацювала гаряча лінія з питань енергетики під назвою «Струм». Зателефонувавши туди, можна отримати інформацію, зокрема, про встановлення альтернативних джерел енергії вдома чи на підприємстві, або ж про державні фінансові програми підтримки для встановлення додаткових потужностей генерації електроенергії. Допомогу можна отримати цілодобово та безкоштовно за номером телефону 1549. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.